Розділ 13. Принц Джон зійшов зі свого трону, щоб роздивитися зблизька цих дібраних йоманів, частина яких була в обранні слуг короля. Задовольнивши цим оглядом свою цікавість, він почав шукати очима предмет своєї злості і побачив, що він стоїть на тому самому місці із такою самою незворушною міною, як напередодні. Слухай, сказав йому принц Джон. Я з твоєї нахабної белькотні здогадався, що ти не справжній мастер довгого лука. Тепер бачу, що ти справді не важишся випробувати своє вміння перед такими бравими хлопцями, як ті, що онде стоять. З вашої ласки, пане мій, відказав Йомен, я маю ще і іншу причину не стріляти, крім страху перед невдачою та ганьбою. Яка ж ця твоя друга причина? спитав принц Джон. Що чомусь, певне, він і сам не міг би пояснити, чому відчував до цього чоловіка якусь пекучу цікавість? Бачте, я не знаю, відповів Йомен, – чи оті люди звикли стріляти в таку саму ціль, як я. А крім того, я не знаю, чи буде вашій милості приємно, коли і третій приз виграє людина, що мимохідь упала вашу неласку. Почервонівши, принц Джон запитав: А яке твоє призвище, Йомене? – Локслі відповів той. Тоді, Локслі, ти стрілятимеш своєю чергою, коли всі оті йомини вже покажуть свою майстерність. Коли здобудеш приз, я ще від себе додам 20 золотих, а коли не здобудеш, із тебе стягнуть твоє зелене сукно і проженуть зарени, шмагаючи тяти вами, як нахабного хвалька. А що як я відмовлюся стріляти на таких умовах? спитав йомен. Ви такий могутній, ваша милосте, і маєте стільки сторожі, що справді вам не важко роздягти мене і відшмагати, але примусити мене, щоб я натяг свій лук, ви не можете. Коли ти відмовишся від того, що я тобі чесно пропоную, відповів принц, начальник варти зріже з твого лука тятиву, зламає і луки, і стріли, а тебе вижене звідси, як легкодуха і боягуза. Не дуже справедливі умови ставите ви мені, ваша високосте», – сказав Йомен. «Примушуєте змагатися з найкращими лучниками Лестеру і Стафордширу під страхом ганьби. Якщо вони переможуть, та що вдієш, задля вашої втіхи корюся наказові. Варто, пильнуйте його, звелів принц Джон. Він уже злякався, і я б не хотів, щоб він утік від випроби. А ви, хлопці, стріляйте сміливо. Онотім шатрі після змагання на вас чекатиме почесний олень і барильця вина. Лучники насамперед кинули жеребок, у якому порядку стріляти. І кожен мав випустити по три стріли поспіль. Змаганням порядкував один з підлеглих розпорядників грища, бо два головних розпорядники втратили повагу, якби опустилися до того, щоб наглядати за забавою простих йоманів. Лучники один за одним виходили і хвацько по Йоменському випускали свої стріли. З 24 стріл 10 влучили в ціль, а решта городилися в мішень так близько від середини, що це й теж можна було визначити за добрий постріл, як зважити відстань до мішені. З десяти стріл, що вгородилися в неї, дві у внутрішньому кружалі належали Губертові, лісничому на службі мальвуазена, і переможцем оголосили його. Ну, Локслі, з лихою посмішкою мовив принц Джон до сміливого Йомена, спробуєш позмагатися з Губертом, чи віддаси лука перев'яз і Сагайдак молодому розпорядникові. Коли інакше не можна, спробую свого щастя, відказав Локслі, тільки з умовою, якщо я двічі влучу в Губертову ціль, хай він один раз влучить у ту, що поставлю йому я. Справедливо, погодився принц Джон, і я тобі не відмовлю, а тобі, Губерте, якщо провчиш оцього хвалька, я насиплю повного рога сріблом. Людина може здобути тільки те, на що здатна, відказав Губерт, але мій дід добре стріляв з довгого лука під Гастінгсом, і я сподіваюся, що не згадую його пам'яті. Мішень замінили на свіжу таку саму завбільшки. Губерт, як переможець у попередній випробі, мав право стріляти першим. Він прицілився дуже старанно, довго вимірюючи оком відстань. А лука, тримаючи в руці вже на п'ятого з накладеною на тятиву стрілою. Нарешті ступив крок уперед, піднявши лука випростаною лівою рукою, так що його середина затисла в кулаку, опинилася проти обличчя і правицею витяг тятиву аж до свого вуха. Стріла свиснула в повітрі і остромилася у внутрішньому кружалі, але не в самій його середині. Ти не врахував вітерцю, Губерте, озвався його супротивник, натягуючи лука, а то влучив би краще. З тими словами, ні на мить, ні загаявшись, щоб придивитися до мішені, Локслі ступив на визначене місце і пустив свою стрілу на вигляд так недбало, наче і не глянув на ціль. Він іще не договорив, як стріла вже злетіла з лука. Вона влучила в мішень на два цалі ближче, ніж Губертова, до білої цятки, що позначала центр. Губерт став на місце і, не зваживши поради одержаної від супротивника, врахував, наскільки треба легесенький вітрець, що знявся тим часом. Постріл був такий вдалий, що стріла влучила в саму серединку мішені. Губерт, губерт загукав люд більше прихильний до людини відомої йому, ніж до якогось незнайомця. У саме серце, у саме серце Губерт переміг. Краще вже не стрелиш Локслі, сказав принц, образливо осміхаючись. А дайте на я розколю його стрілу, відказав Локслі. І, пустивши стрілу, майже так само недбало, як і першу, всадив її в задній кінець суперникової, що розлетілася на скіпки. Люд, що стояв довкола, був такий приголомшений цією вправністю, що не зміг навіть виразити свій подив звичайним криком. Це, мабуть, сам діявол, а не людина з крові і плоті, перешіптувались йомани. Такого лучника ще не бувало, відколи в Британії. Нап'яли першого лука. А тепер, сказав Локслі, я проситиму дозволу вашої милості поставити таку ціль, до якої ми звикли в північних краях, і запросити кожного хвацького йомена, щоб спробував влучити в неї і заробити усмішку від тої любої дівчини, котра йому найбільше до серця. Локслі вернувся майже зразу з вербовим прутом футів на шість завдовжки. Прямісіньким і трохи товщим за великий палець дорослого чоловіка. І заходився спокійнісінько обдирати з нього кору, водночас приказуючи, що просити доброго мисливця стріляти в таку велику ціль, як допіру ставлену йому, це означає глумитися з його вправності, як на нього, сказав він, і взагалі, в тому краю, де він виріс, це було б саме, що стріляти в круглий стіл короля Артура, за який могло сісти 60 лицарів. Та в нас семирічна дитина влучила по таку мішень тупою стрілою, сказав він, але додав уже неквапно, простуючи до другого кінця арени і стромляючи вербовий кілок. Торчма в землю того, хто влучить у цей пруд за сотню ярдів, я назву лучником, гідним носити лук і сагайдак перед королем, хай би то був сам силач король Річард. З тими словами він знову нап'яв лука, але пильно оглянув його і замінив тятиву, бо вона, мовляв, уже не зовсім гладенька, трохи вистріпалася тими двома пострілами. Потім прицілився, не кваплячись, а люди чекали безмовно, затамувавши дух. Лучник виправдав їхню гадку про його майстерність. Стріла розщепила вербовий пруд, у який він стріляв. Ураз залунав гучний крик захвату, і навіть принц жон, вражений такою влучністю, на мить забув про свою нехідойомина. Оці двадцять золотих разом із рогом ти виграв чесно, вони твої, і ми додамо до них іще тридцять, якщо ти станеш до нас на службу, охоронцем нашої особи, і весь час будеш при нас, бо ще ніколи твердіша рука не напинала тятиви, і певніше око не спрямовувало стріли. Пробачте мені, вельможний принце, відказав Локслі, але я заприсягся, що як і піду коли на службу, то тільки до вашого брата, короля Річарда. Ці двадцять золотих я заставляю Губертові, бо він сьогодні стріляв не гірше, ніж його дід під Гастінгсом. Якби він зі скромності не відмовився змагатися, то влучив би у верболозину так само, як і я. Губерт похитав головою, неохоче приймаючи щедрий дарунок невідомого. А Локслі, що прагнув уникнути дальшого стеження, затерся в натоп і більше його не бачили. Після турніру принц Жон влаштував пишний бенкет у замку Ашбі. А наступного дня Седрік, Атерстан і Ровена вирушили додому. Дорогою до них приєдналися Ісак та Ребека. Сакс і гадки не мав. Що в Палантіні єврейки лежить його тяжко поранений син. На вузькій стежині процесію атакували, перевдягнені в розбійників Дебрасі та та Гільбер зі своїми слугами. Ще на бенкеті Дебрасі задумав викрасти ровену і примусом з нею одружитися. Відтак подорожніх узяли в полон і доправили до замку фронт де Бефа. Слуги Сакса, гурт і Вамба кинулися по допомогу до лісових братів. Лохслі та Чорний Риц, лицар, які потоваришував з лісовиками, пообіцяли визволити бранців. Тим часом Сакса та Альтельстана зачинили у великій замковій залі. Барон Фронде Беф і храмовник сподівалися отримати за знатних саксонців чималий викуп, тому поводилися з ними чемно. А от ісак потрапив до жахливого підземелля. Погрожуючи старому тортурами, фронт ДБ вимагав у нього тисячу фунтів срібла. Але той уперто відповідав, що не в змозі зібрати таку суму. Тоді барон наказав слугам розпочати катування.